Це став біля села Давидківці Хмельницького району. Його площа – понад 48 гектарів. Місцеві жителі тут часто відпочивають і рибалять. І саме вони нещодавно помітили поблизу ставу незнайомих осіб, які встановлюють вагончик. Приїхали якісь захватчики, бо кажуть, що вони тут хазяєва. І вони щось там якісь бумаги пхають. Неясно, що це таке. Селяни здивувалися невідомим, бо 3 роки ставок фактично був без господаря, хоча юридично має орендаря. Жителі Давидковець викликали поліцію, слідчі перевірили документи. Як виявилося, загадкові особи – це представники підприємства, яке отримало водойму у суборенду. Вони показували нам договори суборенди, які за 13 роки ще. Ну, коли пішла розпала така вже в розмові, то вони сказали, що вони за 800 тисяч цей суборендний договір викупили. В кого вони викупили? Вони повинні були показати нам куплю-продажу, хоча б якийсь документ. Нічого не було. Орендарем цього ставу є комунальне підприємство «Спецбудресурс» Хмельницької районної ради. У квітні 2014 року «Спецбудресурс» передав водойму у суборенду приватному підприємству «Давидківське». Сторона суборендаря каже, взялися тут господарювати, хоча й із запізненням, але на законних підставах. Це представники приватного підприємства «Давидківське», яке на даний час використовує дану земельну ділянку на умовах суборенди. І, відповідно, з метою розміщення в даній споруді охоронця, розміщення інвентаря, який є необхідним для провадження господарської діяльності, і було встановлено дану малу архітектурну форму. Підприємство «Суборендар» переконує, що жителі Давидковиць неодноразово перешкоджали їхнім працівникам потрапити на територію ставу. Чому – незрозуміло, бо фірма готова йти назустріч селянам і укладати соціальні угоди. З метою врегулювання будь-яких соціальних конфліктів ППД «Давидківське» готова укладати будь-які соціальні угоди, надавати можливість місцевим жителям доступу до стави. Навіть були такі побажання, скажімо так, певним чином облаштувати територію місцевого, так скажімо так, зони відпочинку. Але жителі Давидковець не хочуть ніякої допомоги від підприємства. Вони вимагають, аби договори оренди і суборенди були припинені, бо, мовляв, бюджету села вигода від цього мізерна. А в останні роки, переконують жителі Давидковець, суборендар взагалі перестав платити. Раніше була оренда – це 9 тисяч гривень за рік, а це для сільської ради – 90 копійок. Так що, якби це було 900 тисяч, то було б друге діло. Але розривати договір орендодавець, а це Хмельницька районна державна адміністрація, підстав не має, як і претензій до орендаря. Даний ставок на сьогоднішній день знаходиться за межами села Давидківці. Якби на сьогоднішній день там ставок, на момент реєстрації ставок знаходиться в межах населеного пункту, я впевнений в тому, що даний договір не був би зареєстрований. Умови договору, наскільки мені відомо, виконуються в плані сплати орендної плати, тому в даному випадку підстав для розірвання цього договору немає. Суди підтвердили правомірність його укладення. Втім, громада все одно хоче забрати ставок у свою власність. Селяни переконують, водойма – це майно соціальної сфери. Якщо вони думають, що це вони заберуть просто так, прийшли і заберуть це майно в людей, в громади, ніяк воно не буде, тому що це майно є соціальної сфери, це майно, яке не попадає під розпаювання, належить громаді. Воно не належить якимось там особам приватним чи кому там, воно належить громаді, ми його не відомо, ми будемо боротися. Врешті селяни вирішили звернутися до голови райдержадміністрації з проханням розірвати договори оренди. І в подальшому просять передати 48 гектарів ставу сільському комунальному підприємству. Та чи дослухається до цього районна адміністрація, поки що залишається питанням без відповіді. Вікторія Паламар, Михайло Габрух для інформаційного випуску.